Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Спорт є важливою складовою у будь-який час, і особливо зараз, коли потрібно зміцнювати силу, духу та витривалість. Про досягнення наших дніпровських спортсменів будемо говорити з гостею, яка вже є у нашій студії. Це Валерія Черниш, тренерка і викладачка студії повітряної гімнастики. Я дуже рада вас бачити, Валерія. І я знаю, що ви постійно працюєте над тим, аби вдосконалювати свої результати, і аби ваша студія була кращою. Так і сталося цього разу, тому що є кубок, і ми сьогодні зможемо поговорити про ті ваші досягнення, які сталися навіть не онлайн, а офлайн. Ви спромоглися зібрати дітей і виступити, і дуже вдало. Так, дякую за запрошення, дуже рада сьогодні бути присутньою тут. Одразу розповім про кубок. Оцієї п'ятниці, що була, наша студія зайняла на гранд-фіналі премію року «Творчі діти України», були нагороджені таким дипломом і таким кубком. Це наше досягнення за цей період війни, і за наші фестивалі, які проводилися онлайн і офлайн. Угу. Ось така відзнака в нас. Так, Ліра, я бачу, що не лише у вас одна премія, у вас дуже багато медалей, тому що дівчатка встигли стати кращими у різних категоріях. Тобто ви обрали для себе такий шлях, який може бути одразу виправданим, тому що він такий ємний, але все одно потрібно набратися сили, потрібно набратися відповідальності, аби все це зробити технічно і видати кращі результати. Отож, які категорії були і у яких категоріях ви найкращі, на ваш погляд? Добре, зараз розповім. Було проведено за час після 24 лютого ми приймали участь десь у 4 онлайн та 5 офлайн фестивалях. Вони проводились і у Дніпрі, приїжджали багато дівчаток з різних міст України. Тому я вважаю, що ми були кращими у багатьох номінаціях, були сильні конкуренти, але ми займали гран-прі. Це найкращі номери на фестивалі. Це було дуже приємно. Тобто нас відзначили усіх вікових категоріях, усіх рівневих. Гран-прі – це як найвища ступінь. Ось. І загалом у нас було за цей період десь 60 призових місць на студію. 60? Так. Тобто ви встигли ось зробити стільки усього. Ви кожного дня займаєтесь, так? Немає у вас, не знаю, відривів, особливо тоді, коли ми знаємо, що у Дніпрі, взагалі по всій Україні були масовані атаки, коли діти не мали можливості виїжджати і залишалися вдома, то як ви організовуєте увесь процес, аби результат не змушував вас відставати? Добре, зараз розкажу трохи про функціонування студії під час війни. Ми ходимо в укриття кожної сирени, кожної тривоги, тобто ми перериваємося. Це трохи ускладнює процес, але незважаючи на тривоги, на сирени, діти приходять дорослі, вони займаються. Ми продовжуємо займатися в укритті, ми робимо розминку, ОФП, те, що ми можемо робити без повітряних знарядів. Тобто ми не стоїмо на місці, продовжуємо займатися, качаємо прес, руки, але в укритті. Я, до речі, бачу, це зараз ми бачимо, що в студії, як ви, так? Це тоді, коли вимикається світло. Це в темноті, я так розумію, що ви займаєтесь. Так, зараз додала ще одна проблема – це вимкнення світла по всій Україні. Думаю, багато це відчули на собі, але як бізнесом ще складніше. Ми займаємося в темряві. Як бачите, дітей це не лякає, вони навіть більш раді. Це зображення зараз наші фестивалі, що я казала, наші тренери, наші дівчата. І знову у темряві ми займаємось. Я просто дивлюся, що вас нічого не зупинить. Я так впевнена, що ніколи не зупинить. Будете займатися. Це наше укриття. Отут ми займаємося ОФП. Таке невеличке дуже приміщення, але дівчатка там стоїть навіть ближче один до одного, як і тілесно, так і морально. Можна зробити кращу навіть розминку, краще розтягнення, і дівчатка можуть показати усю свою красу. Тобто ви, виходить, що ці всі мінуси перетворили на плюси. Ну, і так виходить, що
вже зараз продовжуються заняття, незважаючи ні на що, і такі яскраві костюми. Ми вже бачимо фінал, бачимо результат і бачимо, що дівчатка отримують перемогу. Перевага в багатьох номінаціях, мені здається, що це саме через те, що ви не зупинялись ніколи. І ось так собі поставили таку мету і вчите своїх дітей також ставитися до будь-чого, що є у їхньому житті, саме таким чином. Ну, ми припиняли роботу на деякий час, бо перші місяці були невизначеність, як у всіх, але потім ми зрозуміли, коли до нас приходила така кількість запросів, що ми хочемо повернутися, ми хочемо щось з мирного життя, якісь щасливі моменти, ми хочемо, діти хочуть, вони не ходять в школу, вони не ходять гуляти, ми хочемо спорту, бо спорт – це дуже добрий антистрес, як ми знаємо. Тож дівчатка, вони так свої хвилювання переборюють на тренуваннях. І як результат ми бачимо наші призові місця, це дуже мотивує. Коли ти займаєш призове місце, ти хочеш займатися ще з більшою наснагою. Ми дуже дякуємо нашим Збройним силам, що ми маємо таку взагалі можливість, бо є області, які їх не мають. У нас дуже багато дівчат з окупованих чи території, де ведуться активні бойові дії. Вони сюди переїхали жити вже? Ну, може, тимчасово. У нас працюють дівчата, що тренери, яких ми прийняли у свою сім'ю, допомагали їм як морально вийти з цієї, як сказати, депресії та цього смутку, та як матеріально, бо роботу зараз знайти не так легко. Вони тренували, передавали свої знання, та й дівчатка. Що, таке волонтерський в нас проєкт, ми допомагаємо конкретним дітям, і там півроку занять у студії були безкоштовними для діток, що вимушено переміщення. Так, це з яких міст і з яких областей вам вдалося прийняти людей? Багато діток з Маріуполя, з Харкова, дуже багато з Донецької області, Краматорськ, Сєвєродонецьк та всі інші. Деякі вже виступають на фестивалях. Тобто вони так втягнулися, що вже їх не відірвати, вони вже виступають і займають місця. Деякі... А раніше займалися також? Ні. Це вони тільки півроку займаються і вже мають призові місця? Так. Це велике, бачите... Ну, в них є якийсь бекграунд, там, може, акробатика чи танці. Це ваша заслуга. Ну, я так вважаю, що так. Мені дуже приємно, що я була їх першою людиною, наша студія, яка відкрила їм двері в повітряну гімнастику, бо це дуже добрий спорт. Можливо, коли вони повернуться до якихось маленьких міст, типу Краматорська, там нема таких гуртків. Можливо, вони, якщо повернуться, привезуть туди цей спорт, і він буде ще більш популярним. Тож я вбачаю цьому плюси, і навіть якщо вони поїдуть, я буду дуже рада, що цей період змогла бути з ними. Лера, це взагалі настільки, ви от відверто зараз розповідаєте про те, що було і як вам вдалося людей і підняти, і допомогти їм в усьому, і що вони ще й отримали результати. Тобто це взагалі півроку. Мені здається, що це на такому адреналіні, на стресі вони все це робили, мабуть, тому що переважно у мирному житті так швидко не досягають люди результатів. Може, трошки більше треба часу, але є, звісно, талановиті дівчатка, які можуть. Вміють, і в яких буде результат. І отут ми бачимо, що тут зусиллями тренерів і їх самих вдалося зробити таку для себе зробити перемогу над собою. Лера, от я зараз покажу, до речі, ось цю премію року. Це премія, яка дається лише тим групам чи тим школам, які справді можуть не один раз брати участь у змаганнях, у фестивалях, а які постійно виборюють призові місця. Ось так вона виглядає. Творчі діти України, переможець номінації. Ось така номінація. Ну, це чудово, дуже, це я вас вітаю. Дуже приємно, дякую. З такою нагородою, бо це справді фінал року України і премія, яка дається лише кращим з кращих. І ось такий кубок, звичайно ж, приємно отримати офлайн, але ж і онлайн були ще заняття, і були фестивалі, і конкурси. З приводу онлайн, багато тренерів говорять, що це взагалі незвично якось, і краще було би, якщо б все було наживо. Але за таких умов можуть бути і варіації інакші.
Тож, як ви впоралися з онлайн-фестивалем? Ну, коли ми почали роботу, відновили роботу, ми зрозуміли, що ближній час не буде якихось офлайн, та й переживали дуже, бо сирени не знали, як бути... Не знали, як бути з участю, як бути з сиренами, як бути з тривогами, як бути з дітьми, бо їх дуже було багато. От, і ми підтримали ініціативу дніпровських та українських дівчат та хлопців, що проводили офлайн-фестивалі, збирали кошти на ЗСУ. Тобто участь у фестивалях – це взноси, які окупають там медалі, нагороди, якісь призи. Ну, це зрозуміло. І це організаційні питання, ну, звичайно. Це символічна сума, що ми тратили, там, вони витрачали на оренду, чи там приміщення, чи ще щось, на суддів, там, на, ну, якісь там затрати. Вони віддавали повністю на ЗСУ, як зараз всі, багато хто робить, повністю від прибутку, там, якийсь процент, чи усю суму віддавали, допомагали. Тим самим ми допомагали дітям відчути себе краще. У них є дитинство, в них є якісь приємні спогади, в них є переживання. Я скажу, що вони переживали не менше. Ми записували відео у студії, збиралися, вони надягали костюми, фарбувалися, все було по-справжньому. Звичайно, в студії легше, бо це рідні стіни, вони допомагають. Ну, було дуже цікаво, цікавий досвід. Ось ми провели таких, ну, відправили, відіслали багато таких відео. Потім зрозуміли, що ми хочемо більшого, і відсилали на офлайн-фестивалі світові. Uh-huh. І коли там наша дівчина зайняла гран-прі, тобто кращий номер цього фестивалю, ми зрозуміли, що навіть без тренувань цього там півроку тренувань, коли вони поїхали, навіть без там постійних якихось занять, наша дівчатка все одно найкраще. А в які міста, це в світові, так, були? Так. Це де проводилися такі змагання? Це були офлайн-змагання, вони також були на підтримку України, тобто усі країни світу відсилали свої відео і теж збирали кошти і відсилали їх на допомогу Україні. Тож ми підтримали благодійну таку ініціативу. Це був грузинський фестиваль, тобто керівництво, координаційний центр був у Грузії. Ну, це теж дуже приємно, що стільки людей з усього світу підтримують нас, підтримують наших спортсменів. Тобто на всіх рівнях ми бачимо таку величезну, суттєву підтримку. І це, звичайно, мотивує і взагалі дає можливості. І можливості для розвитку, для щоб не впадати у відчай і розпач, а працювати далі і йти вперед. Так. Лір, я зараз покажу ще цей кубок. Підніму, хотілося подивитися на нього, ну, от з цього ж... фестивалю, тут як він виглядає. Ну і звичайно, що це вам, як тренерці, засновниці його вручили, так? Ну, я так не можу сказати. Дуже рідко, коли відзначають студії, ну, тобто всі нагороди отримують діти. І вони їх забирають додому, ставлять на свої полиці досягнень. Дуже рідко відзначають студії, тому мені було дуже приємно, що дали загалом на студію. Я залишу його у студії, і це заслуга кожного мого тренера, кожного моєї учениці, взагалі кожного, хто нас підтримує, навіть батьків, що не бояться, приводять своїх дітей, вкладають час та сили у розвиток. Загалом цей період навчив дуже бути вдячним за все, що ми маємо, тому я вдячна кожному клієнту, що в нас зараз є, що ми маємо змогу взагалі займатися, підтримувати спорт, підтримувати дітей, маємо ці сили та внутрішній ресурс. Лірочка, прощайте з чаєм. Я ще хотіла, дякую, знати, запитати вас з приводу того, що заняття ось ті, які у вас проходять, і ми бачимо, що там навіть такий вузесенький коридорчик, а ви навіть маєте таку можливість в тому коридорчику теж займатися. Тобто часу не витрачаєте даром. Ніколи такого не було, і у вас все виходить. І що тут добре, що навіть приміщення. Ну, ось приміщення теж трохи постраждало, але ви все одно поновлюєте свої сили і продовжуєте займатися. Я хотіла запитати от з приводу приміщення. От все одно це лячно, мабуть, як для вас, так і для батьків. Чи є можливість вберегти дітей, ну, якимось чином, я маю на увазі, там, ну, от ви коли заховані, чи там настільки все безпечно, і чи ви можете 100%, ну, справді, які гарантії зараз можуть бути? Це, звісно, що ми всі хвилюємося, але хоча б трошки ми можемо захистити дітей, так? Ну, з приводу гарантій, зараз, я думаю, в Україні нема безпечного місця повністю на 100%. Тож ми йдемо в укриття з двох стін,
там нема дзеркал, там нема скла. Ну, це найголовніше. Бо якщо буде десь прильот поруч, там в якійсь промисловій зоні, то можуть бути, ну, як я розумію, деякі травми зв'язані з вибитим склом. Тож ми йдемо в укриття. Всі діти одягнені. Ну, тобто вони взуті, вони мають куртки, якісь кофти, і вони зібрані. Бо коли б вони займалися, бо довгий час я б їх збирала докупи, ну, щоб вони там. А вони зібрані, ми сконцентровані, ми знаємо, що зараз сирена, ми продовжуємо займатися, або граємо в крокодила, чи в якісь настільні ігри, ну, тобто розважаємось. Але ми знаємо, що сирена, якщо що, ми спустимось у станцію метро, вона знаходиться поруч. Ну, тож ми такі сконцентровані на цьому моменті. Так, ну, тобто ви подбали про усе, так, ну, і ну, на всіх рівнях, наскільки, можна наскільки сказати, це можливо. Наскільки це можливо так. Зараз в тих умовах, які, в яких ми знаходимося. Угу. Ну, знаєте, тут справді велика вдячність усім, хто продовжує щось робити, і ну, робить це дуже ефективно. І от на прикладі вашої студії ми помітили результат і помітили те, що ви не зупинялися, продовжували, коли була можливість, то все робили для того, щоб підтримати Збройні Сили України, для того, щоб ми могли далі жити і займатися. І, звичайно, що зараз ви виборюєте кращі місця. Ну, як наступний буде конкурс проходити? Чи ви вже готові до того, щоб взяти в ньому участь? Так, мені здається, що цей процес ніколи не зупиняється. Я думаю, зараз один фестиваль і буде відпочинок. Але анонсують... Але ні! Да, анонсують дату наступного. І плюс, тобто, та група людей, що вже готова, там, наприклад, 10 чоловік, що вже є номери, і ще до них доєднуються там троє-п'ятеро, котрі кажуть, ми теж хочемо, і треба готувати тих і тих. І вони як група стає все більше і більше, як така прогресія арифметична. Тобто, думаю, десь до весни у нас ми повернемось до тих цифр, що були до війни. Угу. Повернемось там до 30-20 учасників на кожному фестивалі. Це дуже добре, дуже. Так. Це чудово. Я вас вітаю з тим продовженням, і з таким ефектом, і з результатом. І я знаю, Лера, що якраз оті сили, які у вас є внутрішні, вони дозволяють, допомагають вам йти вперед, рухатись. І я знаю, що завжди ви будете попереду, і ви покажете ще нам інші результати. Звичайно, що зараз все українське, так? Найкращі так. Нагороди зараз є. Але я думаю, що будуть і світові, звичайно ж. І я вам бажаю перемог таких серйозних. І приходьте, діліться з нами своїми досягненнями. Ну, а наостанок хочеться почути від вас побажання для українців, бо зараз це теж дуже нам всім важливо. Будь ласка. Дякую. Дякую за запрошення. Як я вже казала, хочеться дуже бути вдячною. Дякуємо нашим захисникам, волонтерам, кожному, хто робить свою роботу. Всі, хто працюють, не здаються, продовжують пристосовуватись до змін, там вимкнення світла, чи сирени, чи якісь ще ну, дискомфортні ситуації. Ви дуже класні, круті. Я думаю, що ви всі надихаєте, і мене також, робити свою справу ще краще і ніколи не зупинятись. Те, що я бачу, очі дітей, які я бачу кожного дня, це моя мотивація. Я дуже хочу, щоб кожен знайшов цю мотивацію для себе і продовжував працювати разом до перемоги нашої рідної України. Я вам дуже дякую. Я вам. Валерія Черниш сьогодні була в нашій студії, чудова тренерка, неймовірна викладачка і справді людина, яка тримає цілу величезну студію і виборює кращі місця для нашої України. Я вам дуже дякую. Я і вам сподіваюся, що все буде добре, все буде якнайкраще на нашій рідній землі, а ми зустрінемось за декілька хвилин.